У Хмельницькому попрощались із загиблим військовослужбовцем. Сотня з тисячі. Військовим передали першу партію дронів «Камікадзе», на які збирали кошти з травня. Від Комерційної до Грушевського. Екскурсія однією з найстаріших вулиць Хмельницького відбулася в обласному центрі. У будинку траурних подій прощається з військовослужбовцем Львівського прикордонного загону Михайлом Вощиною. Загинув 18 липня у селі Григорівка Донецької області внаслідок поранень, несумісних із життям, каже його однокласник Сергій Вавренчук. Спілкувався з першого дня війни з Михайлом, разом допомагали йому, підправляли допомогу, якщо було потрібно. Людина дуже класна, адекватна, сильно духом. Це герой, герой наш герой. Дуже оптимістичний, хороший настрій. Вірив в те, що Україна переможе і здолає цього ворога. Інша однокласниця Людмила Пирогова каже, спілкувалася з Михайлом Вощиною перед повномасштабним вторгненням. Коли в мене було горе, він мене дуже підтримав і дуже-дуже сумно за ним. Завжди був такий привітний і загинув як герой. Світла пам'ять йому, ми будемо завжди пам'ятати його, він буде в наших серцях, будемо сумувати за ним завжди. У Михайла залишились батько та дядько, поховали його на кладовищі у Лезневе. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. У ДТП на Хмельниччині загинула сім'я з Нетішина. Це 39-річний чоловік, його брат та дружина. 15-річний син помер у швидкій, 8-річний – у реанімації. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. ДТП сталося поблизу села Берездів. Зіткнулось два легкових автомобілі – «Форд» та «Шевроле», за кермом яких були 39-річний та 26-річний нетішинці. Останні разом із пасажиркою отримали тілесні ушкодження. Їх ушпиталили до місцевої лікарні. Поліцейські затримали водія «Шевроле». Він перебуває в лікарні під вартою. Восьмирічний пасажир «Форду» наразі перебуває в глибокій комі на штучній вентиляції легенів у Славутській міській лікарні. Про це Суспільному розповів директор медзакладу Леонід Радзивілюк. За його словами, в хлопця черепно-мозкова травма, перелами двох стегон та чисельні забої. Наразі він не транспортабельний. Стан лікарі оцінюють як критичний. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Сотні безпілотників ФПВ, зголошеного в травні проєкту «Тисяча дронів камікадзе», презентували хмельницькі волонтери Поділля. Нам вдалося зараз акумулювати 100, зробити, і вже з завтрашнього дня ми їх будемо повністю передавати на бойові підрозділи, які того найбільше потребують. Вартість кожного безпілотника приблизно 10 тисяч гривень. Приблизно, каже Віталій Підгайчук, бо дрони збирали, паяли, скручували з китайських деталей, тестували самі волонтери, за зразком, який передали з фронту з-під Бахмуту українські військові. Один дрон йде 3 години збірки. Ми працюємо вдвоєм. Ми порахували, що у нас на збірку цих дронів вийшло 600 робочих годин. Переобладналися з виробництвом меблів на виробництво дронів. До думки не купувати готові дрони, а складати їх самим, дійшли спільно волонтери Поділля з представниками хмельницької фірми з виготовлення органічної косметики, розповідає її представник Вадим Пилипчук. За його словами, він та його колеги не лише донатили гроші на безпілотники, а й допомагали логістично і технічно. За вартість одного Мавіка це 11 оцих дронів, і їх також можна використовувати в якості розвідника. На цей проект ми задонатили 300 тисяч саме от на ці дрони, і також ми ще вкладаємося в розробку інших. Буде ще дрон-розвідник, буде дрон 8-двигуновий. За його словами, безпілотників військовим треба значно більше. На жаль, ворога їх теж багато, вони їх теж роблять багато, в них легший доступ до комплектуючих. І якби ми дуже відстаємо від них, і нам потрібно тут знімати не 100 дронів, а 1000 хоча б раз в місяць. На жаль, Міністерство оборони України не забезпечує наших військовим такими штуками, а вони дуже необхідні. Де хтось не допрацьовує, знаходяться волонтери, небайдужі українці. Із його слів, надалі планують скоригувати логістику та ще здешевити вартість безпілотників. Ось такі дуже насправді недорогі речі рятують здоров'я життя наших військових. Це дрон, який є досить дешевий, досить надійний, і що дуже важливо, він несе всі ті вантажі тої вантажопідйомності, які потрібно для донесення так званих цукерочок до рашистських окупантів. Кожен із цих дронів камікадзе, які важать самі менше 0,5 кілограма, здатні підніматися в небо із вантажем 1 кілограм і розвивати швидкість до 170 км/год.
Така швидкість, канали зв'язку, які наразі не глушаться, та невеликі розміри роблять ці безпілотники недосяжними для ворога і незамінними для наших бійців, каже голова Хмельницького благодійного фонду «Волонтери Поділля» Юрій Смаль. Технологічна перевага в будь-яких напрямках, вона має визначальну роль. Із його слів, на проєкт були донати в 100 тисяч гривень та в 59 копійок. І всі вони важливі, бо дрони продовжують виготовляти. Це все вкладається в нашу українську перемогу. Олег Липенко каже, після першої сотні виробництво піде швидше, бо технологічний процес уже налагоджений. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді опитували свідків зі сторони обвинувачення у справі побиття колишнього військового в Свято-Покровському храмі Хмельницького 2 квітня. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка суду Наталя Сова. За її словами, розглянули також частину письмових доказів, зібраних під час досудового розслідування. Наразі суд повністю справу не розглянув, досліджують докази, каже Наталя Сова. Наступне судове засідання відбудеться 4 серпня. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі у ПЦ МП відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили СБУ. Того ж дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ МП до Православної церкви України. Кропу і гровну. 2-3. Лучше желательно кидати з цим зонтиком. Хмельничанин Володимир квасить огірки в 3-літрових банках. Накриваємо кропом і хром зверху. І ставимо баночку, щоб не текла, бо як вони почнуть грати, то буде текти вода на пол. І тримаємо, так стоїть 3-4 дні. Цю воду знімаємо, виливаємо в каструлю, кип'ятимо. Холодною водою промиваємо ці огірки, що ми зіляли. І тим кип'ятком заливаємо і закриваємо кришкою металічною і все. Завдяки консервації у такий спосіб, каже чоловік, огірки можуть зберігатись в холодному місці понад 2 роки. Вирощує їх на дачі у Карпівцях. Це за 13 кілометрів від обласного центру. Щоб заїхати, то діти машиною мене завезуть. Я тут позбираю, потім приїхали, забрали. Ну, приблизно, ну, щоб солярки там 3-4 літри, ну, то почти 100 гривень треба викинути за одну поїздку. Щоб доглянути овочі, розповідає, їздить на дачу 2 рази на тиждень. Купив насіннячко за 25 гривень огірочки, посіяли, зійшли, і от зараз я збираю огірочки. Кожних 3-4 дня по такому відерці. Хмельничани, які не вирощують огірки для консервації у себе на городі чи дачі, купують їх на овочевому оптовому ринку. Кажуть, тут ціна дешевша, ніж на інших. Ідемо, подивимось. Чому огірки? 8 гривень. А ящик скільки десь кілограм? Кілограм 25-28. Давайте, напевно, 2 ящика мені. Хмельничанин Олександр прийшов сьогодні купувати огірки на оптовий ринок. Говорить, для його родини це вигідніше, ніж мати город. Не потрібно на городі ні копати, ні сапати, ні садити. Ціна 8 гривень на сьогоднішній день. Ну, це саме адекватніше, для чого нароблятися на тому городі, купив собі, засолив та й все. Чоловік говорить, ціна з минулого року для нього суттєво не змінилась. Вартість огірків на оптовому овочевому ринку коливається залежно від розміру. Дрібніші на консервацію йдуть дорожчі. Та від пропозиції – більше товару, менша ціна, розповідає продавчиня Світлана Коломійчук. Жінка говорить, скуповує огірки в Тернопільській області вже кілька років. Там має постійних постачальників, що вирощують огірки на городі. На даний момент огірочок подешевів, тому що його пішла дуже велика маса. І він став дешевший. В прошлому році така ціна була на нього 30 гривень в цю пору. Різке зниження ціни Світлана Коломійчук пов'язує із тим, що люди цього року почали більше вирощувати овочі на власних городах. Діана Колесник, Михайло Жила, Оксана Євтухова, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельницький. Різні оці штаби, що я вас вітаю на нашій екскурсії, я загубив по дорозі, тому будемо починати безпосередньо. Так починає екскурсію вулицею Грушевського екскурсово-туристичного інформаційного центру Владислав Чопрун. За його словами, подібні екскурсії вони організовують з 2021 року. Після короткого вступу розповідає про будівлю, в якій нині будинок урочистих подій. І от якраз оця от прибудова, вона є з 70-х років. Ви можете помітити, що відрізняється якраз архітектурний декор. Ось ця частина від оцієї частини. Ця в більшості спрощена,
А тут різні такі от неоренесанс можна бачити. 23 людей зібрались на екскурсію, щоб дізнатись нову для себе інформацію про вулицю Грушевського. За словами екскурсовода, її перша назва – комерційна. Вулицю так назвали тому, що 200 років тому вздовж неї промисловцям та купцям, які займалися комерцією, там виділили земельні ділянки під забудову. Вона є забудована по плану забудови з 1824 року. І так само, як і більшість наших взагалі вулиць. Але що стосується неї, то вона відразу від плану була затверджена як вулиця, яка має якраз бути для того, щоб на ній розташовувалися от такого типу будинки. Що в більшості на них розташовувалися будинки по типу, там де має проживати дворянство та купецтво. Різні підприємці. Хмельничанин Микола Горішний на екскурсії разом із сином Олександром. Каже, вони вперше, але не востаннє беруть участь в такому заході. Я люблю взагалі історію. Ви знаєте, історія – це таке, що сьогодні воно є, завтра може його не бути. Досить цікаво послухати, що було до нас і що можна передати дітям, що можна передати людям, які будуть після нас. Тривалість екскурсії – 1,5-2 години, каже Владислав Чупрун. Ми спочатку проводили їх безкоштовно, проте в більшості ми також проводили їх на благодійній основі, в плані, що йде збір на дрони. Екскурсійний збір – 50 гривень. Хмельничанка Інна прийшла на екскурсію разом із другом із Сполучених Штатів Америки Меттью. Він вп'яте у Хмельницькому. Для мене все є новим, тому що я не знав нічого про місто і мешканців, які тут жили. Найбільш яскравою мені здалася історія теперішнього будинку урочистих подій. Я не знала про те, що ця будівля була добудована в свій час для того, щоб забезпечити розташування дитячої лікарні. Ось, і виявляється, там мешкав засновник організації для підлітків «Пласт». Яка наступна екскурсія, де вона починатиметься і у котрій, можна дізнатись на сторінках туристичного інформаційного центру у соцмережах, розповідає Владислав Чупрун. За його словами, проводиться екскурсія раз на тиждень, зазвичай у вихідні. Зараз є розроблених і перевірених вже три маршрути. Це по вулиці Проскурівській, є ще розроблені маршрут по вулиці Грушевського і по вулиці Кам'янецькій. Наступна екскурсія історичними вулицями Хмельницького запланована на неділю 30 липня. Яким саме маршрутом вона пролягатиме, наразі ще не визначено. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Бажаю Збройним силам України перемог, великих та маленьких, бо вони також потрібні, а ще сили і беззаперечної віри в нашу любов, бо вона безмежна. І з кожним солдатом, з кожним офіцером, який зараз бореться за нашу незалежність, ми стоїмо поряд. І наші серця б'ються з вами в один такт. Наша перемога – це міцні обійми сина. І розуміння того, що цій війні він більше не належить. Це яскраві очі доньки, за безпеку якої більше не треба переживати. Це вся родина за столом, а також величезна радість для нас всіх. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.